Параграф 28. Стихійні лиха. Ти дізнаєшся про надзвичайні ситуації, про причини стихійних лих, засвоїш правила поведінки в небезпечних ситуаціях. Надзвичайні ситуації. Це ситуації, що загрожують життю багатьох людей, завдають значних збитків природі та людям. Надзвичайні ситуації бувають природними і техногенними. Техногенні надзвичайні ситуації спричинені неправильним поводженням людей з технікою. Природні надзвичайні ситуації виникають унаслідок стихійних лих, їх ще називають найбільшими небезпеками природного середовища. Ти знаєш, що стихійні лиха це землетруси, повені, буревії, снігові замети, селі, суви, лісові пожежі тощо. Землетрус. Підземні поштовхи, коливання та розриви земної поверхні, внаслідок руху глибинних шарів планети, повінь, тимчасове затоплення, суходолу внаслідок підйому води в природних водоймах, сель, бурхливий водний, грязовий або грязий кам'яний потік, буревій, потужний поривчастий вітер, що підхоплює і переносить різні предмети. Стихійні лиха виникають раптово, руйнують будівлі, виводять з ладу обладнання, спричиняють численні травми та людські жертви. Люди навчилися прогнозувати виникнення та наближення деяких стихійних лих, зменшувати їхню руйнівну силу. Про загрозу стихійного лиха жителів попереджають заздалегідь по радіо, телебаченню або через пресу, вказують, коли і яке стихійне лихо очікується, що необхідно зробити, щоб підготуватися до нього і як діяти. У нашій країні, як і в інших, існують служби боротьби зі стихійними лихами та їхніми наслідками. Вони також забезпечують безпеку населення. У 215 році в Україні створено Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Землетрус найстрашніше стихійне лихо на планеті. Щорічно на землі відбувається до півтори тисячі землетрусів. В Україні землетруси трапляються рідко на території нашої країни можливі відлуння землетрусів, які відбуваються в Туреччині, Румунії на Кавказі. Діяти під час землетрусів треба швидко, але спокійно. Якщо під час землетрусу ти перебуваєш на вулиці. Відійди на відкрите місце, не підходь до пошкоджених будівель, мостів, стовпів електромережі, обірваних проводів. Не повертайся додому, поки землетрус не закінчиться. Якщо ти знаходишся в автомобілі, вийди з нього. Якщо землетрус. Застав тебе вдома. Перекрий газ, відключи електричний струм. не намагайся вийти з будівлі до припинення сильних поштовхів, не вибігай на сходи, вони найшвидше руйнуються, не користуйся ліфтом, він може застрягти чи обірватися. Не ховайся під столом у ліжку, тримайся подалі від вікон, дзеркал, вітрин, щоб не втрамуватися уламками та меблями. Стань у безпечний куток, утворений. Наріжними стінами або в отворі дверей двері треба відчинити. Повені виникають через сильні та тривалі дощі. У деяких регіонах повені відбуваються періодично, вони бувають ще при відлигах, якщо випадає багато снігу. Крім того, через вирубування лісу почастішали повені в гірських районах. Повень може спричинити численні людські жертви. В українських Карпатах і гір на міста і села часом сходять селі. На дороги та будівлі обрушуються швидкі потоки води з ґрунтом, уламками дерев, камінням. При повенях та селях необхідно уважно слухати повідомлення по радіо і телебаченню, швидко зібратися і взяти із собою пакет з документами, гроші, медичну аптечку. Бажано прихопити триденний запас продуктів, особливо питної води. Запасний теплий одяг та взуття. Якщо оголошено про евакуацію, треба прибути на пункт збору для відправлення в безпечне місце. Евакуація від латинського слова, що означає спорожняти, виглядати, організоване вивезення людей з небезпечної місцевості. Якщо повінь або сель захопили зненацька, потрібно намагатися не потрапити у воду, особливо у стрімкий водний чи грязьовий потік. Слід дістатися до найближчого пагорба чи залізти на місне дерево, щоб не змило водою. Якщо тобі не потрібна термінова допомога, краще залишатися в безпечному місці до спадання води. Вибиратися самостійно із затоплених районів небезпечно. Буревії руйнують чи зносять будівлі, обривають лінії електромереж, виривають дерева з корінням, знищують посіви на полях. Під час буревіїв необхідно уважно слухати повідомлення по радіо і телебаченню, забрати з балконів та лоджій предмети, що можуть бути підхоплені вітром, зачинити вікна, перекрити газ, тримати на поготові ліхтарі, свічки, сірники, перейти у внутрішнє приміщення, триматися подалі від вікон. На відкритій місцевості слід сховатися в глибокій канаві або яру. Якщо оголошено евакуацію діяти як під час повені. Снігові замети утворюються після тривалих хуртовин та снігопадів, можуть бути затори на дорогах, перекриватися виходи з будинків, під вагою снігу та іною ламаються дерева, обриваються проводи електромереж. При снігових заметах важливо додатково утеплити помешкання, щоб не постраждати, дотримуйся вказівок дорослих працівників рятувальної служби